Її історія доводить, що нема нічого неможливого. Розмова з акторкою Антоніною Хижняк точно вразить вас своєю відвертістю. Тоді, була така тяжка пора. Перестаєш просто бачити в чомусь взагалі сенс. Ти на чимось працюєш, ти не бачиш там результату. Чому не склалися у вас стосунки? Ось 7 років, так, ви були разом? Тому що в жертву впадати – це найлегший спосіб. Найлегший просто. Гостра на язик із перцем в серці. Роль мотрі в серіалі, знятому за мотивами повісті «Кайдашева сім'я», зробила Антоніну Хижняк популярною на всю країну. Виявляється, роль мотрі стала першою знаковою роботою для Антоніни. Після закінчення театрального всі двері для неї були зачинені. Єдине, що отримувала акторка – це другосортні епізоди. Тоді, була така тяжка пора. Десь рік, ще десь після закінчення університету, я попрацювала в театрі. Ми з однокурсницею, з іншою, знімали квартиру однокімнатну, вбиту просто в хлам. Там не було навіть пральної машини, там не було холодильника. Ми свій холодильник туди привезли, якийсь старий. Умови жахливі, але нас цим не налякаєш. От. І якось так тоді було тяжко. Перестаєш просто бачити в чомусь взагалі сенс. Ти на чимось працюєш, ти не бачиш там результату. Я пам'ятаю, тоді мене так це все щось достало, я просто кинула театр. Думаю, поїду я, мабуть, в Українку, поживу з бабусею. Просто в мене Українка – це моє таке місце сили. І я пам'ятаю, поїхала, і мені треба була ця пауза. Мені треба було просто так сповільнитися, прийти трошечки до своїх. Тому що я пам'ятаю, у мене був записник, я недавно його знайшла, щоденник. Він був списаний просто повністю. Просто кожна клітиночка, тому що я якісь проекти, якісь там підробітки, якісь халтури, ще щось. Я хваталася за все, щоб заробити і якось виживати. І я так на нього подивилася, на цей записничок, і думаю, боже, який дурдом. Який дурдом реально спати по там 4-5 годин. При цьому Антоніна не отримувала ні визнання, ні хороших гонорарів. Просто я бігла в холосту. Тоді дівчина почала займатися дубляжем фільмів. Та мрії про акторську професію не полишали її. Протягом 10 років вона невпинно ходила по кастингах, та все марно. Епізодичні ролі – ось все, що їй пропонували. Я розуміла навіть, що ці якісь сцени я не можу в шоурил якийсь свій склепати. Як вдалося не опустити руки? От просто не махнути рукою, не піти з цієї сфери, а ось далі добиватися свого? Мені здається, якщо ти можеш змиритися з тією думкою, що ти підеш з цієї сфери, то це точно не твоя сфера. У мене просто не було варіанту. У мене просто був варіант далі щось пробувати. І як бачите, все не марно. Врешті Антоніна отримала роль мотрі, яка принесла їй першу популярність. Я досі не знаю, як так сталося, що мені довірили таку роль. Чесно вам скажу. От. Я не знаю, де, як вона мене знайшла. Мені просто подзвонила кастинг-директор і каже, приходь на проби. Ви навіть не відправляли ніякий запит до неї, ні? Mm-mm. А де вона вас знайшла? Незрозуміло? Вона написала мені у Фейсбуці. Ага, тобто в Фейсбуці, так, просто знайшла? І ми не були знайомі навіть. Я, чесно кажучи, до сих пір не знаю, де Оля мене знайшла. До речі, чоловіка мотрі Карпа зіграв актор, якого вже встигли прозвати секс-символом – Тарас Цимбалюк. А з Тарасом Цимбалюком ви вже давно знайомі, так? Більш ніж 10 років. Де познайомились? Там цікава історія така сталася. На другому курсі десь ми поїхали до свого однокурсника в Корсунь Шевченківський. І він нас там познайомив зі своєю компанією шкільною. І в цій компанії якраз був Тарас Цимбалюк. Тобто Тарас і мій однокурсник Ігор, вони однокласники. І ми от таким от боком взагалі знайомі. З тих пір Антоніна з Тарасом більше 10 років не бачились. І зустрілися лише на пробах серіалу про кайдачів. Привіт. Нічого собі. І так це така була цікава зустріч. Ми, до речі, тоді були обоє в жовтих куртках. Так. Да, і це було смішно, тому що так в жовтих куртках мало хто ходить. Але саме в той день він був в жовтій курці, і я прийшла в жовтій курці на кастинг. От, і це було прикольно. Та навіть після першого успіху у професії Антоніна не розслабляється. Я такий критикан-самоєд. Я до сих пір приїжджаю після зміни, і замість того, щоб відпочивати, я перекручую в голові, так, що ж ми там наснімали?
так, а там треба було так, а там можна було краще, а там ще щось. Ну, то це такий процес, сумніви. Основна фішка в тому, що нам не дозволяється мати право на помилку. У нас все вчать одразу в чистовичок писати. Як сина свого виховуєте, щоб він ріс з правом на помилку, щоб він не був зручним для всіх? Я сина майже не виховую, його просто люблю. От і все. Йому поки 3 роки, і я... Він інколи запитує на майданчику, там якісь дівчинці кричить, чи там ще комусь, давай гратися. Його там, наприклад, ігнорують. Ну, або дитина там вже постарше, йому не цікаво з такою маленькою, та, або ну просто дитина не хоче. І ну, мені здається, це важливо пояснити йому, що зараз він не хоче гратися. А чого? Ну, не хоче, немає настрою, чи якось не налаштований. І це нормально. Я прям так, я сідаю до нього, я йому дивлюся у вічі, я йому пояснюю. Він питає, чого там хтось з ним не хоче гратися. Я кажу, ну не хоче, так буває. Це нормально. Якщо захоче, він з тобою пограється. Мені важливо, щоб він розумів, що коли його хтось буде змушувати з ним з кимось гратися, він теж буде мати право відмовитися і не корити себе за це. А як вдається поєднувати акторську кар'єру і материнство? Весь секрет в тому, що, слава Богу, є кому допомогти. Батьки допомагають, чи няня? Батьки чоловіка колишнього, взагалі його сім'я дуже допомагає, тому що якби не вони, я не змогла би працювати. Чому не склалися у вас стосунки? Ну, ось 7 років, так? Ви були разом, наскільки майже, я знаю. Майже 7 років. І чому не склалися? Можливо, це була така криза тимчасова? Важко так сказати. Ну, це, мабуть, якісь несвпадіння глобальних інтересів. Проходить час, і ти все-таки розумієш, що ми наче в одній квартирі живемо, але дивимося абсолютно в різні боки. З самого початку були різні погляди на життя. Ну, і тут прикол в тому, що я думала, що я зможу з цим змиритися. Я думала, що мені і так буде нормальненько. Але все ж таки Але просто вийшло. Пройшов час, і мене... Я зрозуміла, що якщо я хочу, наприклад, життя своє будувати іншим чином, то я маю щось для цього робити і нести відповідальність за це. А не дожити до 50 років і... Починається, я на тебе загубила молодость. Тетя, де ти була? Ти бачила, що ти молодость губила? Ну так, будь ласка, йди і щось роби. Тому що в жертву впадати – це найлегший спосіб. Найлегший просто. До слова, з колишнім чоловіком Антоніна познайомилась, коли їй було 23 роки. Перші справжні, серйозні стосунки, які привели до одруження, а згодом до народження дитини. Ну, я взагалі така пізня дитина в цьому плані. Да? Я там поцілувалася вперше майже в 17 років на випускному вечорі в школі. Не знаю, мені здається, ну, ніхто це в мені не виховував. Ну, ніхто мені там не казав, там, ай-яй-яй, з мальчиками. Просто, ну, це якась така вроджена фішка, не знаю. Комусь, типу, ок, прикольно. Я до останнього, там, ні-ні, до мене там не... От. Я була дуже сором'язлива, там, не знаю, мені подобались якісь хлопці, яким я абсолютно не подобалася. Ну, це у всіх дівчат таке. Та. І чим більше він тебе ігнорить, тим же, типу, цікавіше. Це такий мазохізм, це хай Бог милує. Це вже виросли, понімаю, це треба діло вже це все прикращати. Як Просто. Думаєте, коли будете готові серце відкрити комусь? Я би не сказала, що воно закрите, справа в тому, що. Скажімо так, не кохання, але симпатія зараз є. Я рада, що серце моє не зачерствіло, тому що я так думала собі, що ну, це все, там пару років точно буду одинокий вовк, значить, буду щось молчити. Всім стоять, буду стріляти. От, ну воно вийшло трошки по-іншому. Життя дуже непередбачуване. Життя ну, настільки воно. Блін, я люблю жити, серйозно. Я хочу дуже довго прожити, щоб подивитися, що буде далі в цьому світі. Є якісь глобальні такі плани на життя? Я так не загадую, бо боюся, оце Бога смішить. Ну, зараз я так собі думаю на найближчі там рік-два хоча б, а далі буде видно. Хочеться подорожувати, і хочеться знімати щось класне і бути причетним до цього.